Ви бачите даний гібрид Cobalt 2. Це надбання давньої компанії Nuseed. Він вже 6 років знаходиться в реєстрі державному України, і гібрид досить гарний, популярний для центральної частини України, незважаючи, що він є раннім. Чим ця популярність забезпечується? Перше, тим, що він використовувався як високолеїновий продукт і надійно формував олеїнову кислоту на рівні 87-90%. Також даний гібрид має високий вміст олії від 48 до 54%. Якщо не спрацював ринок у 2020-му високолеїновий на премію, то, звичайно, олійність витягла цей гібрид на те, що за високий вміст олії ще доплачували премію великі компанії, яким потрібно було придбати саме ці саме насіння цих гібридів. Що хочу сказати за даний гібрид? Він стійкий до імідазолінів, тобто забезпечується боротьба і контроль бур'янів, а також вовчка і в тому числі агресивних рас, це 7-ї плюс 8-ї раси, які вже сьогодні присутні в Україні. Даний гібрид в своїй ранній групі досить продуктивний, тому що забезпечує урожайність стабільну від 3 до 3,5 тонн з гектара. Це Дніпропетровська, Кіровоградська, Харківська, північ Одеської області, а також по півночі багато сіють. Там не виключення є і урожайності до 45 центнерів з гектара. Це в товарних посівах на практиці. Даний гібрид низькорослий. Він степового типу. Як бачите, він держить кошик не вертикально, а нахиляє голову і листям забезпечує тим, що ховає голову униз, і верхня частина ніколи не пошкоджена сонцем, немає опіків, і тому весь соняшник, тобто при діаметрі якраз кошика до 18 см, гарно запиляється. І раннє цвітіння і раннє дозрівання забезпечує даному гібриду високу урожайність, а також завжди високий рівень натури і маси 1000 зерен. Даний гібрид є для посухостійким, тому особливо, коли йде повітряна посуха, тому що листкова маса досить велика, закриває рядки і формується мікроклімат в самому посіві соняшника. Даний гібрид тим, що ранній, він витривалий до холоду. Зниження нічні температур на ньому мало позначається, він мало реагує на них, і тому Чернігівська, Сумська, Житомирська область, Рівненська при можливості ранніх посівах саме сіє цей гібрид. Причому він не скидає вміст олеїнової кислоти і забезпечує цим досить гарної якості зерно.